пітну воду, що це відео можуть побачити мої колеги-журналісти, а також знайомі депутати. Хочу привернути вашу увагу до теми захисту навколишнього середовища Рівного, яке зараз просто в жахливому стані. Зараз я знаходжуся біля водойми, яка розташована в районі гідропарк. Ще 15 років тому тут можна було спокійно купатися, відпочивати. Зараз ви бачите, яка ситуація, все в заростях. І це все завдячуючи ось цій будівлі, ось цій АЗС, яка там розташовується. Дуже прошу депутатів і журналістів звернути на це увагу. І принаймні, коли немає такої необхідності виділяти землю на будівництво АЗС, то не робити цього. А якщо виділяти, то лише в тих місцях, де це просто необхідно. Зараз ми, як відомо, виділяється земля на вулиці Віднінській і на вулиці Поповича. Прошу звернути, будь ласка, увагу на це питання. Тепер до власне естафети Ice Bucket Challenge, яку я отримав від трьох моїх друзів. Це Олег Карпюк, це Олександр Багній та моя подруга Вікторія Паламарчук, яка також Вікторія Бондар, та з чоловічим прізвищем. Наступну естафету я передаю трьом своїм друзям. Це Тарас Тестерук із Сполучених Штатів Америки. Це Аревік Петросян, яка знаходиться в Дубаї, Об'єднані Арабські Емірати. А також Ксенія Пономаренко в Торонто, Канада. Тож я вас закликаю, на відміну від того, що я прорахував 300 гривень на армію, вас закликаю прорахувати кожен по 100 доларів. Це для вас, не думаю, буде велика проблема. Тож прошу вас зробити те, що зараз зроблю я. Слава Україні!